Червону руту не шукай вечорами, адже найкраще її цвітіння можна насолодитися вдень, у другій половині червня на схилах Карпат, коли полонини потопають у рожевому квіті. Зазвичай пік цвітіння рододендрона в Карпатах – середина червня. Цього ж року, через холодну весну, він трохи змістився і фактично масово заквіт в кінці місяця. Тепер ще протягом мінімум тижня Чорногірський та Мароморський хребти вкриватимуть рожеві килими. Щонайменше ще тиждень буде радувати навіть до наступних вихідних своїм буянням. І якраз ось Піп Іван Чорногірський, або Чорна гора, так правильніше, одне з найбільших місць цвітіння, буяння якраз саме рододендронів. Ну і, звичайно, це такий період, коли хочеться побачити цю красу, насолоджуватися нею. Рододендрон – квітка особлива, занесена до Червоної книги України. І окрім народної назви «Червона рута», іноді можна почути, що її називають бердуляком, збурником, кашкарою, когітником, омегою чи чорногривником. Проте, незалежно від назви, щороку глянути, як вона квітне, їдуть тисячі туристів. Не лякає їх ні довга дорога, ні непростий маршрут на Чорногірський хребет. Гарні. Я перший раз побачила. Вони дуже красиві. Тепер я вже знаю, яка тут червона рута. Цю дівчинку звуть Таїсія. Їй 4 роки, і незважаючи на всю складність підйому, вона його здолала і здійснила міні-мрію, як свою, так і батькову. Я люблю дуже сині гори. Я дуже хотів, щоб вона побачила цвітіння рододендронів і все. Тільки по цьому я взяв. Про цвітіння рододендронів можна говорити скільки завгодно, проте це той самий випадок, коли краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. До того ж, на власні очі, адже які б ідеально красиві не були кадри, передати всю красу через екран неможливо. А тому радимо збиратися і йти в далекі гори.